Вітаю, шановні друзі! В ефірі програма «Чим живе область». Я Катерина Трегубова і наша гостя сьогодні Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Таміла Володимирівна, давайте почнемо з такого дуже живого і дуже болючого питання для наших українців, для наших земляків – це субсидії. Це дуже хороша допомога, так, яка буде допомагати людям все ж таки жити і сплачувати рахунки за комунальні послуги, але все ж таки до сих пір, як ми не говоримо, як ми не роз'яснюємо, і як не роз'яснюють інші телеканали, все ж таки у людей зберігаються ті певні міфи про призначення субсидій. Давайте ще раз наголосимо на тому, що дійсно її отримати можна, і розповімо ще раз, який алгоритм дій потрібно виконати для того, щоб цю субсидію отримати. З 1 травня цього року дуже спрощено порядок призначення субсидій. В червні місяці ще виходить одна постанова, якою ще спрощується порядок призначення субсидій. Тобто на сьогоднішній день надавати потрібно тільки два документи. Це декларація про доходи і заява на призначення субсидії. Тобто ніяких додаткових довідок надавати не потрібно. Надаються тільки довідки в тому випадку, якщо призначається субсидія з доходами за попередні 3 місяці. Тобто, якщо особа на сьогоднішній день звертається, субсидія назначається вже не на опалювальний, не опалювальний період, як це було раніше, а призначається на рік, тому беремо ми доходи за попередній рік, але якщо особа вважає за необхідне надати документи тільки доходи тільки за 3 попередніх місяці, то вона надає такі доходи. Звертатися можна до департаменту безпосередньо, можна до районного управління, так? А що робити тим, хто живе в районах? Звертатись можна і до районних управлінь, в районах. А в селі, якщо людині там до райцентру трохи дістатися? В районах працюють наші центри соціального захисту населення, тобто там є фахівці, які знають, можуть обрахувати розмір субсидії, знають, які документи необхідно надати. На сьогоднішній день надано доручення всім сільським центрам 100% зробити подворні обходи, тобто прийти до кожної сім'ї прийти з роз'ясненнями. Кожен фахівець має при собі бланк заяви та декларації, тобто якщо він приходить до сім'ї і є бажання, і є право, то заповнюється заява-декларація на дому, і фахівець передає її для призначення до управлінь соціального захисту населення. Також в містах і районах області відкрито 43 додаткових пункти прийому громадян. Вони працюють. Наші управління працюють з подовженим робочим днем до 19-ї години. Також спеціалісти в управліннях працюють в суботу до 3 годин. Це для зручності, щоб громадяни звертались. А також можна звернутися до наших управлінь за телефоном, тобто ведеться запис на прийом в зручний для особи час. Тобто створені всі умови для того, щоб люди звертались до управлінь для здачі документів на призначення. Кілька місяців вже призначається субсидія за спрощеною системою. Наскільки вирісла кількість людей, які звернулися? Чи вона взагалі-то вирісла? Вирісла взагалі, тому що вже на сьогоднішній день подали заяви з 1 травня за новим спрощеним порядком більше 41 тисячі сімей. Призначено вже 33,5 тисяч з цієї кількості. Також 25, майже 26 тисяч – це були особові справи, які були призначені до 1 травня, і вони підлягали автоматичному перерахунку. А вже 21 тисяча справ з цієї кількості перераховано. Також до 1 травня вже всі угольні, так скажемо, це субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу, вони вже всі призначені на 96%. Тобто
вся кількість, яку ми призначаємо протягом року, вона вже призначена була до 1 травня. Тому на сьогоднішній день проводиться велика інформаційно-роз'яснювальна робота. До наших управлінь соціального захисту населення за період з 1 травня, за консультаціями, за заповненням заяви, за розрахунком, попереднім розрахунком субсидії, вже звернулось майже 283 сім'ї. Це десь 60% від кількості домогосподарств в області. А хто більше звертається, міське населення чи сільське? В даному випадку різниці немає, так. Да, рівномірно звертаються і місто, і район. Також, ну, і серед знайомих, і так, хто нам телефонує до редакції, багато таких запитань на кшталт того, якщо от родина проживає в місті Миколаєві, так, прописані, там, наприклад, мама, тато, дитина, дитина навчається, проживає в іншому місті, наприклад, там в Києві чи в Одесі, чи в Харкові, але все ж таки склад сім'ї залишається от з прописаних. Що їм робити, як їм визначитися? Це впливає на призначення субсидії? Що їм потрібно, як їм потрібно заповнювати цю декларацію? В даному випадку працюють комісії при кожному управлінні соціального захисту населення, які розглядають такі питання. Хочу сказати, що із 41 тисячі заяв, які були надані з 1 травня, десь біля 6 тисяч – це ситуація та, коли людина або їй необхідно привести до відповідності свої особові рахунки в підприємствах, надавачах послуг, або така ситуація, що або діти, або внуки, які прописані на території, на цій площі, вони або проживають в іншому місті, або взагалі за межами України. Тому комісії розглядають ці питання, але необхідно надати підтверджуючі документи, що людина на даний випадок, з якого періоду вона не мешкає, не проживає. Тобто де вона зареєстрована? Якщо у гуртожитку там при університеті чи інституті, це довідка з цього гуртожитку, з цього навчального закладу, якщо вона там працює десь, то просто за місцем реєстрації, так? Ще одне таке питання про доходи, тому що потрібно визначити правильно свої доходи, так, вираховувати їх. А чи є такі доходи, які можна не вказувати, якщо вони є такі? Це що? Ну, в даному випадку з червня місяця внесені зміни, що особа, яка заповнює декларацію, взагалі не вказує розмір доходів. Їй потрібно вказати, де вона працює і звідки вона отримує додаткові доходи, якщо це не пенсія, не державні допомоги, які ми самі беремо з бази даних. В даному випадку не беруться доходи для розрахунку субсидії, це разові виплати, матеріальна допомога, допомога матері-героїні, тобто це виплати, які йдуть разово, допомога при народженні дитини, той відсоток, який виплачується одноразово. Благодійна допомога теж не береться до розрахунку. Якщо людина помилилася в розрахунках, ми не будемо брати той випадок, коли це було зроблено свідомо для того, там занизити свої доходи для того, щоб отримати субсидії. Але, ну, буває так, що, ну, не порахували так, як належне. Якщо це виявляється після перевірки так відповідними органами, через там місяць, через два людина вже отримала субсидію. Що, як це впливає на те? Їй потрібно повертати, нічого, їй просто перерахують, ну, вона повинна перерахувати там, чи вже після перевірки перераховані ці доходи, ну, як з цієї ситуації вийти? Ну, в даному випадку вже людина не може помилитись в тому разі, що вона взагалі не заповнює. Ну, якщо розмір. Це так, людина похилого віку, там щось забула, скажімо так, чи можливо там просто якщо не раніше, так порахувала. Якщо раніше надали ці доходи, тобто написали невірні розміри своїх доходів, то вони будуть перераховані. Тобто вони будуть перераховані. А якщо змінюється протягом цього часу, наприклад, розмір пенсії, так, ну, перерахували там десь 5 гривень добавили, там додали чи 10, чи 15, це враховується, що це якось зміна? Це буде враховано на наступний період призначення субсидії. Тобто ми наразі призначаємо субсидію на 15-16 рік.
Тому ми беремо дохід за 14-й рік. Якщо змінюється дохід вже протягом того часу, коли субсидія вже призначена, це буде враховано вже на наступний період. Тобто на наступний період субсидія буде перерахована автоматично. І довідки про доходи ми вже будемо запрашувати в ДФС. Тому субсидія на так само і зі зміною роботи, так? Якщо так, на більш високооплачувану людину перейшла. Це буде вже перейшла, на наступний період. На наступний рік. Так, і термін. Термін, протягом якого можна звертатися за субсидією, він не обмежений чи є якісь обмеження? Кожна людина має сама вирішити, коли вона звернеться за призначенням субсидії. Але хочу звернутися до всіх громадян, тому що із 475 тисяч домогосподарств на сьогоднішній день така ситуація, що ми оформили субсидію, надали консультацію 74 тисячі сім'ям. Тому велика кількість сімей, які або не звернулись, або вони вже звернулись, і їм необхідно привести у відповідність той чи інший документ. Тому хочу звернути, щоб громадяни звертались на сьогодні, вже сьогодні, звертались за призначенням субсидії, тому що жовтень, початок опалювального періоду, всі розуміють, що там вже буде підключена така послуга, як опалення. Це люди розуміють, що це буде збільшення оплати. Тому необхідно звернутися наразі, щоб управління соціального захисту населення вже на сьогоднішній день по даній заяві зробили все, що потрібно зробити. Це щоб і не запити, було перевантаження, так? Це і запити до організації надавачів послуг, це і запити до ДФС. Якщо є якісь нестиковки з особовими рахунками, людина вже буде їх приводити у відповідність. Тому запрошую всіх до того, щоб заяви і декларації були здані на сьогодні. І навіть в тому випадку, коли субсидія на сьогодні нульова, скажімо так, це не вона призначена, але в нульовому варіанті. Якщо субсидія не виходить на неопалювальний період, заяву необхідно здавати. Тому що в опалювальний період їм вже не потрібно буде звертатись до наших управлінь соціального захисту населення. Всі ці заяви будуть оброблені автоматично. Автоматично. І, можливо, є номер телефону ще нагадати, якщо якісь питання. Гаряча лінія, можливо, є? До Департаменту соціального захисту населення діє телефон гарячої лінії. Це 24-01-62. Це стосовно субсидій. Дякую. 24-01-62. Будь ласка, якщо виникли ще питання після нашої програми, будь ласка, звертайтеся за цим номером телефону. Це номер телефону департаменту, гаряча лінія. Всі питання щодо призначення субсидій. 24-01-62. Будь ласка, звертайтеся. І до інших тем – пільги. Субсидія – це добре, що вона існує, але ще є пільги. Вірніше, такі зміни відбулися, що їх у когось вже, можливо, і немає. Що відбулося, які зміни, і більш так детально можна розповісти про це? З 1 липня пільги надаються з урахуванням еквіваленту пільг. Тобто, якщо середньомісячний сукупний дохід на одну особу у пільговиків перевищує 1710, то пільга не надається. В даному випадку це не стосується таких категорій пільговиків, як інваліди війни, інваліди армії, чорнобильці першої-другої категорії, реабілітовані, ветерани внутрішніх справ, органів внутрішніх справ та їх вдови. Тобто ці категорії, вони як отримували пільги, і ці зміни з 1 липня їх не стосуються. Інші категорії, хочу взагалі сказати, що пільговиків в нашій області, відповідно до єдиної бази, автоматизованої бази реєстру пільговиків, більше 1500 в області, більше 150 тисяч в області. Тому наше управління зробили такі списки, тобто осіб, які не будуть втрачати право на пільгу, або це ці категорії, які я перерахувала, або це сім'ї, які складаються з пенсіонерів, і вони не працюють.
Тобто їх перевірили їх доходи по базі даних, і виходить, що ця сім'я буде продовжувати пільгу, отримувати пільгу вже навіть відповідно до доходу. Із 150 тисяч, десь 27 тисяч – це ті сім'ї, які повинні підтвердити своє право на пільгу. Тобто в складі цих сімей є працездатні особи, які повинні надати доходи за попередні 6 місяців. Складно зібрати пакет документів, що до нього потрібно повинно входити для таких от людей? В даному випадку є форма декларації, яку заповнює пільговик, і надаються доходи. Доходи за попередні 6 місяців тільки працездатних членів сім'ї, або якщо пенсіонер теж працює, це повинна бути довідка про дохід. Діти війни, учасники війни, ветерани, учасники бойових дій, от що з ними? Тому що у них, можливо, там доход більше 1715. Що робити такій людині? Учасники бойових дій, вони теж залишаються без змін, якщо це діти війни. То в даному... Всі учасники бойових дій, так, всі і конфлікти на інших територіях, так, от в Афганці, там, так. У Південній Кореї. Вони всі йдуть за одним законом, мають право пільгу за одним законом, і їм право на пільгу збережено без врахування сукупного доходу сім'ї. Що стосується інших, то в даному випадку, якщо людина втрачає, ну, скажімо так, втрачає право на призначення пільги, вона отримує повідомлення. В обов'язковому порядку отримає повідомлення, і їй буде запропоновано прорахувати субсидію. На сьогоднішній день вже 450 осіб скористались правом пільговиків, які перейшли отримувати субсидію. І деякі взагалі вважають, що це вигідніше отримувати субсидію. Ще одна категорія, яка повинна і отримує допомогу соціальну, це воїни, які демобілізувалися з зони АТО, закінчили свою службу, вони повертаються додому. Яка їм повинна бути надана допомога, на що вони мають право і як вони можуть це право реалізувати? Ну, в даному випадку на 31 липня в нашій базі 1308 демобілізованих бійців, які повинні звернутися до військкоматів. Військкомат надає пакет документів і списки до органів соціального захисту на отримання допомоги. Тобто ця допомога визначається в залежності, працював громадянин до призиву в армію або не працював, вона відраховується, це допомога воїнам, демобілізованим з зони АТО. А якщо ця людина є пораненою, якщо їй потрібно лікування, ну, медичне лікування, ми в цій студії, якщо пам'ятаєте, у попередньому ефірі ми говорили дуже детально про те, яка медична допомога з боку нашого обласного управління охорони здоров'я надається нашими медичними закладами, а от в соціальному плані, що така людина отримує, там є якісь зміни? Ну, в даному випадку, якщо людина поранена, вже пройшла курс лікування, вона може оздоровлюватись за рахунок бюджету. Тобто на ці цілі в цьому році виділено більше 2 мільйонів гривень для здійснення оздоровлення. Внесено зміни, що дана категорія може оздоровлюватись не сама, а з членами родини. А в даному випадку необхідно звернутися також до органів соціального захисту населення і определитись, в якому санаторії людина хоче оздоровитися. Це тільки наша область, чи можливо поїхати кудись до сусідів, до Карпат? В даному Карпат? Випадку це тільки наша область, наша область. В санаторіях нашої області. Ну, у нас доволі такий великий, широкий спектр послуг у цих санаторно-курортних, тому звертайтеся дійсно, якщо потребуєте саме такого оздоровлення. А у людей, які служили в зоні антитерористичної операції, є сім'ї, є діти, яка допомога з боку держави сім'ям вже надається. Якщо, слава Богу, годувальник приїхав додому, повернувся додому живий і майже здоровий, це одне, а якщо сім'я втратила батька чи брата? Чи...
Да, на жаль, в нашій області зафіксована 101 сім'я загиблого, 101 сім'я загиблого. В даному випадку за рахунок обласного бюджету кожній сім'ї виплачується 50 тисяч за рахунок благодійних фондів. Також кожній дитині... Це одноразова допомога. Одноразова допомога, так. А потім? Кожній дитині виплачується 10 прожиткових мінімумів відповідно до віку дитини. Тобто, якщо це дитина від 3 до 6 років і від 6 до 18 років, розмір різний. Цього року було оздоровлено 44 дитини. Це не тільки сімей загиблих, але сюди увійшли і діти поранених, діти взагалі учасників бойових дій. Також це були внутрішньопереміщені діти з цих сімей. 44 дитини оздоровлювалися в Хорватії. Також на сьогоднішній день буде оздоровлення, винайшли кошти для оздоровлення дітей в санаторіях області. Тому ці сім'ї не залишаються поза увагою. Також є бюджетна програма, державного бюджету програма на придбання житла сім'ям загиблих військовослужбовців та інвалідам першої і другої групи. В нашій області на придбання житла на 2015 рік виділено кошти в сумі 10,9 мільйонів гривень. Вже на сьогоднішній день майже 4 мільйони надійшли в область. Є складені списки осіб, які нуждаються в придбанні житла. Будемо придбавати ще й житло. Є у нас переселенці, внутрішньопереміщені особи, Крим, Донецька, Луганська області. Якщо на початку це так було дуже жваво надавалася та допомога, тому що було багато людей, величезний був потік, потім час іде, хтось отримав допомогу, хтось залишився у нашій області, проживає, навчається, працює вже, хтось поїхав далі до своїх родичів, хтось повернувся назад, але все ж таки до сих пір люди приїздять до нас, як звернутися за допомогою, що, на що вони мають право і скільки це триватиме, така допомога до тих пір, як вони там влаштуються на роботу, чи, можливо, це постійна допомога призначається, давайте нагадаємо. Ну, в даному випадку вимушено переселених осіб в області не зменшилось. Їх більше 8 тисяч. Це які вже в нас живуть. Так, да, це які живуть у нас, це які зареєстровані в наших управліннях соціального захисту населення. І а прибулих знову? Які вони новенькі? Всі сюди вони, ага, це, ходять. Так, це сходять, на сьогодні. Так, це на сьогоднішній день більше 8 тисяч осіб, які зареєстровані. Це більше 5 тисяч сімей, в яких виховуються більше 2 тисяч дітей. Щодо допомоги. Допомога виплачувалась на півроку, призначалась внутрішньопереміщеним особам. Також вона подовжена ще на півроку. Для цього необхідно всім, хто має довідки, видані з соціальним захистом населення, про те, що вони внутрішньопереміщені особи, їм необхідно звернутися до міграційної служби для того, щоб отримати штамп на проживання в Миколаївській області. І ця довідка, в якої є штамп міграційної служби, вона дає право на отримання грошової допомоги на наступні 6 місяців. А вже з 1 травня до органів соціального захисту населення для отримання цієї допомоги звернулось більше 4 тисяч сімей, яким вже допомога призначена, це більше 3 тисяч. Були і на нашому телеканалі сюжети, так, і за участю Ольги Вікторовни Сивопляс, директора департаменту, коли проживали так сім'ї на території нашого будинку для людей похилого віку, так, там і на території одного з санаторіїв, так, у Миколаєві, були проблеми з тим, що люди, вони хотіли б кудись переїхати, так, але не можуть знайти. Як вирішилося це питання, чи воно, можливо, вирішується і сьогодні? На сьогоднішній день це питання вирішується.
міськвиконкомі вирішується питання щодо, розглядається питання щодо переселення цих осіб. Тобто особа може, сім'я переходить на проживання в орендоване житло, а міськвиконком буде виплачувати цю орендну плату і на проживання на житлово-комунальні послуги. Ви займаєтеся багатьма категоріями громадян, які потребують допомоги з боку держави, соціальної допомоги. Давайте, можливо, подякуємо комусь, хто вам допомагає, тому що ви співпрацюєте з багатьма установами, так? Хтось так допомагає дуже активно. Як співпраця взагалі? Ну, в даному випадку, ще в минулому році, коли всі події на Сході, то був створений штаб. В області був створений штаб по розв'язанню питань. В цей штаб війшли, в склад цього штабу війшли всі управління, організації, які займаються питаннями і внутрішньо переміщених осіб. Плавно це перейшло і на воїнів АТО. В даному випадку в області всі, хто займається цими проблемами, ми намагаємось друг другу допомагати. Допомагати вирішувати питання. Якщо це медицина і людина звертається до соцзахисту, в даному випадку вирішується питання не для того, щоб людина їхала до управління охорони здоров'я. Вирішується питання вже на місці, де людина звертається. Також, якщо людина звертається до охорони здоров'я, направляються до нас запити. Ну, тобто взаємодія така. Взаємодія, да, налагоджена. Дякую, дуже дякую за те, що ви були в нашій студії сьогодні. Приходьте до нас ще з такою ж корисною інформацією для нас, для наших телеглядачів. Дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви були цей час з нами. Нагадую, що отримати консультацію щодо призначення субсидій можна і телефоном поставити своє запитання на цю тему. Це 24-01-62. Це номер телефону Департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації, де можна поставити своє запитання щодо отримання субсидії. Я дякую вам за те, що ви були з нами. Залишайтесь з нашим телеканалом і надалі. І прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі телеканалу Миколаїв.